казку про пернатих на весь голос в бібліотеці читає Каріна Штирба. Дівчинка в свої 5 вже має літературні смаки. Я люблю про пташок і про зміїв читати. Дівча розширює книжне меню в бібліотеці філії номер 2, що на Старому місті. Книгозбірня нещодавно переїхала в сучасне приміщення. Як було раніше, дітворі тепер тільки і розглядати на світлинах. Старенький та маленький будиночок на фото – колишнє приміщення бібліотеки. Шевченківська хатка, збудована в 40-х роках минулого сторіччя, тріщала по швах. На стінах грибок, проводка в аварійному стані, а про зручності для працівників та відвідувачів і годі згадувати. Там не було де руки помити. Ми, коли оформляли газети, періодичні видання, руки грязні, ми не мали де помити. Наче небо і земля. Так порівнюють бібліотекарі колишні умови з тим, що мають зараз. Просторі світлі зали, 2 санвузли та свіжий ремонт. А ще поповнення фонду новими книгами. І якби ж одного дня не вирішили написати у міську раду. Ми звернулися до міського голови і було вирішено питання, що вони знайдуть нам приміщення для того, щоб ми переїхали. І от в кінці минулого року, в грудні місяці, ми здійснили переїзд. На бібліотечне новосілля приїжджають поважні гості. І як годи не з порожніми руками. Доброго дня! Міський голова уважно роздивляється полиці книгозбірні, гортає сторінки періодики та зустрічає і ті, які сам читав. Ось, наприклад, сучасний роман «Донецький аеропорт» Сергія Лойка. У мене є ця книжка. Це хороша книжка. Я її читав. Далі інспекція ще й цокольного поверху. Тут я пам'ятаю то приміщення зовсім. Це хороми. Да. Да? Там темно було, що навіть і темно, я і страшно. Думала кожен раз окуляри міняти. Да, і страшно, і хата страшно. Така, яка вона десь до війни має. 40-го року. Разом із новим приміщенням розшириться і перелік послуг. От вже у мера з'явилася ідея оновлення, або, як зараз модно казати, діджиталізації. Наприклад, перевести паперові книжки в цифровий формат. А того, хто з гаджетами не дружить, пропонувати навчити. Зробити таку програму, яка би дозволила людям різного віку користуватися або навчатися цифровим різним технологіям, користуватися гаджетами, в тому числі якимись додатками, які сьогодні існують, як кажуть, в всесвітній мережі, і в тому числі користуватися електронними засобами масової інформації. І ще одна ідея приваблення читачів поліглотів, щоб вінничани читали книги не лише українською, а й англійською, німецькою та польською мовами. Я думаю, вам треба подумати, щоб був якийсь куточок обов'язкової іноземної літератури. І поки дорослі будуть зайняті книгами на верхньому поверсі, дітям організують розваги знизу. Бачачи, що в нас є цокольне приміщення, дуже гарне, ми, в принципі, одна із ідей така є, що там зробити дитячий кінозал. Після переїзду в книгозбірні збільшилась кількість читачів, кажуть бібліотекарі. Але окрім постійних, з'являються і тимчасові гості. Наприклад, мами з дітками, які лікуються в центрі матері і дитини. Таким читайкам тут завжди раді. Можуть приходити, можуть, навіть якщо можна діткам приходити, можуть з дітками приходити. А до тих, кому з палат виходити не можна, бібліотекарі приходитимуть самі та приноситимуть літературні цікавинки як мамам, так і малятам. В планах і благоустрій території. До літа біля бібліотеки встановлять авторські лавиці «Читай, улюблене місто». Марія Супрун, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».